Ну, засиделись, да, видно, что засиделись, соскучились за весной. Ну, вона уже, ось, уже йде. Сьогодні уже 7 градусів тепла, так що. Да, і людішки ось виходять уже за столик посидіть. Ну, і ми, да, вон, бачите, куди вже пішли. Думаю, що, може бути, попадеться нам якась птичка. Да, там ми поганяємо. Там одесіт показує, гуси прилетіли. Ой, у нас би це було взагалі роздолье.